Ви ніхто, ви гарматне м'ясо. Виходьте звідти, як хочете. Мені на вас начхати. Саме так розмовляє з своїми бійцями комбат, через якого дуже багато людей, наших військовослужбовців, загинули. Сьогодні, друзі, ви будете шоковані почутим та побаченим. Тому додивіться відео до кінця. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Дуже багато людей просять нас опублікувати розслідування наших колег, журналістів, про жахливі речі, які творяться в армії. Бо, на превеликий жаль, мало хто це знає та мало хто це побачив. Це, нагадуємо, офіційні журналісти, які провели своє розслідування по незаконних злочинних діях одного з комбатів українських збройних сил. І якщо ми з вами будемо замовчувати та не піднімати ці теми, вказані оборотні у військовій формі будуть і надалі знищувати наших військових та солдат. Якщо вказані дії усі будуть підтверджені слідчим шляхом, вказаний командир має сидіти довічно у буцигарні. Разом з тим, усім військовослужбовцям погрожують та змушують мовчати. Зрозуміло, чому. Ми з вами вже це проходили. І усі знають, що Медіакор ніколи не дозволить знущань над військовослужбовцями. А ви, хлопці, не мовчіть. Не бійтесь, тому що, якщо будете боятись, буде гірше. Будете казати правду, як вона є. Хоча і, можливо, і буде тяжко, але воно закінчиться. Бо жити в пеклі, не знаючи, чи вийдеш ти звідти, чи ні, і чи завтра тебе знову не відправлять на вірну смерть, це гірше, ніж мовчати. Це відео має побачити уся країна, тому, друзі, від вас залежить, побачать люди це чи ні. Лайк, підписка просуває вказане відео. Обов'язково також поширюйте його в своїх соціальних мережах, щоб люди побачили усю правду такою, якою вона є. Зверніть на нас увагу, бо це дуже важливо хлопцям, тим, хто захищає нас усіх. І обов'язково напишіть свою думку після перегляду відео. Бо ми, друзі, не рашистія, щоб так знущатись над нашими військовослужбовцями. Тим більше вихід з цієї ситуації є. Це заміна командування, як, наприклад, це було в 110-й бригаді, коли ми взялися за майора Бебешка. Хто дивиться наше відео, той знає, про що ми кажемо. Тоді керівництво держави миттєво відреагувало і відповідний новий командир взагалі навів порядок у цій бригаді. Принаймні так повідомив нас тоді наш журналіст Артем Радковський, який наразі проходить там військову службу та боронить Україну від загарбників. Ви також його бачили, хто постійно нас дивиться. Та й що ми будемо розповідати, адже знову хтось з недалеких напише, що ми цим хизуємось. Заходьте на наш канал та подивіться, скільки бригад, це не якісь там роти, це цілі бригади, які ми захистили. Їх є вже 4, які наші журналісти безпосередньо захистили. Усі відео про це є на нашому каналі. І не забувайте, що наші журналісти, розповідаючи та поширюючи таку важливу інформацію, так чи інакше не подобаються певним керівникам, які також мають відповідні зв'язки. Так, друзі, бо краще бути на марафоні і отримувати мільярди гривень, нічим не ризикуючи, аніж безкоштовно ось тут, тому що, як ми вже зазначали, донатів немає, а ті люди, які нам допомагають, це взагалі копійки. Тому не мовчіть, підтримуйте нас фінансово, бо інакше ми збанкрутуємо. І тоді не знаємо, куди ви вже будете знову писати, аби такі відео ми поширювали. Бо саме завдяки вам ми дізнались про вказану ситуацію. Саме завдяки вам ви написали це нам на електронну адресу. І ми перевірили, дійсно вказана інформація існує. Реквізити є як в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. Не шкодуйте, друзі, на те, що вам дійсно потрібно. адже будете дивитися за свої ж, до речі, кошти те, що вам не потрібно, а саме марафон. І обов'язково допомагайте нам розвивати канал, тисніть кнопочку «Спонсорство», вибирайте будь-який із пакетів, адже це також дуже нам допомагає як в розвитку каналу, так і психологічно, адже тоді ми розуміємо, що ви нас справді підтримуєте. А тепер увага на екран. У нас не було належної зброї, автоматами йти на міномети, на танки. Ну, не було ніякої розвідки, не було просто пояснення, де знаходиться ворог конкретно. І це просто призвело до втрат, яких могло не бути. Ми говоримо про підполковника Артема Раська. Це командир механізованого батальйону 1-ї окремої танкової сіверської бригади. На думку наших співрозмовників, саме діяльність командира призвела до невиправданих втрат у батальйоні. Йдеться про теперішні бої на сході України. І потім, вже коли фактично третина нашої роти не повернулася, тобто або 200-ті, або зникли безвісті, або 300-ті, наступного дня такий же наказ – продовжити штурм меншими силами на позиції, які ворог за ніч ще вкріпив. И мы тупо, короче, за два дня уложили, короче, пол батальона. На разе у нас находится, короче, меньше 20% батальона. Это в моих сетнях. Перший, бля, роти немає, третій роти теж немає, короче, блядь. Приїжджають молоді пацани, не обстріляли взагалі ніякі, короче. Коли йде батальйон на штурм, да, то комбат должен бути во главі, а не сидіти десь далеко і на штурм послати 2 БМП, і з тих 2 БМП 4 чоловіка 200-х. Це буквально було вчора. Подібні свідчення є і про бої під Черніговом у лютому-березні 22-го року. Тоді батальйоном командував той самий комбат. Бойові дії були ці під Черніговом, населений пункт Новоселівка. Це там все було. Бронежилети, все є. Хлопці скидали без бронежилетів, без нічого, кидали на пряме зіткнення із танками, з ворогом. І він казав, це гарматне м'ясо. Він так і казав, саме такі слова казав? Так, да, це було у прямому ефірі, все це було. Ну, ми попали під артобстріл, ми просили, що надай нам підтримку або вогнем, або дай нам евакуаційну машину, то він сказав, що вибирайтеся самі як хочете, я вам нічого не дам. Нам допомогли місцеві жителі, які вивезли в нас тяжкого 300-го. При обороні Чернігова під Рівнопіллям, зокрема, загинув Сергій Пантелюк, який служив у Мехбаті. Мати Сергія Світлана Пантелюк вважає винним командира. Мій син, він не простий рядовий, він офіцер. Він пішов на захист Чернігова. Вони вже почали відступати від того Рівнопілля. Сергій Телушков підняв руку, що він відступає. І тут у них їхній БМВ влучив снаряд. Тут почали кричати, що там Пантелюк з Телушковим лежить. А він на даний час, ця людина, цей Расько, каже по рації, це чули півбатальйона, півроти чуло. Він каже, що мені від хуй, що вони там лежать. Ви це розумієте? Це я, та я його зітру з лиця землі. Хай не думає він, що в нього десь є рука, може в мене десь і вищі руки є. Я його не боюся, я не боюся ні його погроз, нічого. І на даний момент наші діти загинули через нього. Ну я дитина ще була жива, ще на одну ногу вставала. Але він завернув 2 машини, бо він сказав йому від хуй, що вони там лежать. Як ви думаєте мені знати цю правду? І з чим мені жити? Якщо потрібно, я весь світ покладу догори раком, але я його засадю. Я на нього подаю прокуратуру військову, я все пишу, що я знаю, що я цей. І з цим я буду працювати, хай його притягують до кримінальної відповідальності. Він заслуговує пожиттєве. Також ми почули нарікання на недостатню медичну допомогу при пораненнях та контузіях бійців. Його поклали в лікарню, і в лікарні він пролежав тільки 4 дні з двойною контузією. На одне око він не бачить, одне ухо у нього не чує, постійно головний біль, теряє свідомість. Йому кажуть, ти здоровий, на 5-й день його виписують. Прильот получив, коротше, контузію поймав, блядь, 2 дня посадив, поригав, коротше, блядь, далі в строй. Дали пару ампул, коротше, блядь, якоїсь уколу, коротше, і хороший. Наші співрозмовники мають намір відстоювати свої інтереси, хоча, за їх словами, зараз на них тиснуть, намагаються залякати. Все, зараз хлопці дуже сильно бояться щось сказати, ті, які зараз там є. Дуже бояться сильно щось сказати йому, бо це буде так, зібрався і пішов. І все. Приходять ребята, к нему в кабинет, и он начинает их пригрожать судами, там, СЗЧ и прочее. Но это он по закону не имеет права такого витворяти. Чи він сам, чи через якихось там своїх знайомих, мені зараз погрози пише. І бійці, і їх родичі наполягають. Вони всі готові служити і захищати Україну. Це не зрада і не паніка. Це винятково вимога допомогти бійцям і розслідувати діяльність командира. Люди не відмовляються ні служити, ні воювати, ніхто не відмовляється. Просто на кшталт того, що хай дасть зброю нормально. Ми не готові вступати, ми готові далі сражатися. Просто дайте нас, докомплектуйте, і все буде добре. Ми не відказуємося від цього. Мы просто просим нас докомплектовать. Ребята не отказываются выполнять действия. Они не дезертиры, как говорят. Это неправда, это ложь. Ребята сейчас стоят на позициях. Они выполняют свои действия. Они ждут помощи с нашей стороны, чтобы мы им чем-то помогли, потому что они не могут ничего сделать. У них руки там завязаны. Они боятся Раська, комбата їхнього. Вони, всі жінки, добиваються саме не тільки того, щоб допомогти своїм чоловікам, але й притягнути до відповідальності цього командира. І ці дві справи, вони невід'ємні одна від одної. Просто замінити його, по максимуму зробити йому покарання, те, яке він заслуговує. Я думаю, що він заслуговує на саме вище покарання, яке зараз є в нас в Україні. Ми збиралися всі родственники, ходили в воєнну прокуратуру, в воєнкомат в обласний ходили, в генштаб ми їздили, відвозили письма, кидали в скриньку, тому що до самого генштабу туди не можна було підібратися. Президенту на офіс ми писали, на офіційному сайті ми зареєструвалися, на його офіс іменно реєстрацію робили, і туди теж звернення писали, в АКП ми писали. Ця тема і обставини воєнного часу не дозволяють нам зараз звернутися за коментарем до інших сторін, але й мовчати про цю проблему не можна, адже мова йде про можливе зменшення втрат, про життя людей. Імена та голоси військових, із якими ми спілкувалися телефоном, змінені. Пишемо заяви, пишемо звернення до всіх, до кого можна. До президента вже теж написали. Будьте так ласкаві, зверніть на нас увагу, бо це дуже важливо хлопцям, тим, хто захищає нас усіх. Їм потрібна допомога. І тому ми тут, і тому ми цього просимо від усіх. Це вже просто крик душі від усіх нас. Зрозумійте, люди добрі, що не можна так, там Расько, не Расько, це не таке Расько, це тільки тут. Хай розбираються, на це є уповноважені люди, хай вони розбираються, а не відкладають цю нашу заяву, наше питання кудись, бо там хтось, чийсь родственник, хтось і має кришу цю. Кожен повинен нести свою відповідальність за свій кожний поступок, за свою кожну дію. Хлопці, ми з вами, ми вас не покинемо ніколи, ніколи. Ви повинні зрозуміти, що ми тут є. Ви побачили пряму мову людей. Бачите, що творять командири в деяких частинах. Тому, друзі, не мовчимо, поширюємо відео, ставимо лайк, бо люди просять допомоги. І пам'ятайте, ми з вами живі, тому що вони там захищають нас. Слава Україні!